Поклонімось Україні і великий, і малий. Українці – народ мужній і народ незламний. В нього є своя культура, є мова єдина, а головне, що є одна ненька Україна. А як пісні заспіваємо, то душа радіє. Ми свій виступ починаємо, аплодуй, хто вміє. Майбутнє України. Ми ті, кому довірили життя. Життя своєї власної країни. Її надію і віру в майбуття. Любов у нас до України іде із серця глибини. Ми патріоти України, її ми дочки і сини. Тут народилися, життя, благолюбов, серця і село.
запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і самі на щастя бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.